Розпочинаємо прямий етер проєкту «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. Добрий вечір. Про дисидентський рух в Україні, шлях від шестидесятників до політичного протесту, про те, якими методами КДБ, як репресивна машина тоталітарного режиму, боровся з інакодумцями, будемо говорити з доктором історичних наук, професором кафедри міжнародної комунікації та політології Хмельницького національного університету, паном Миколою Олійником. Вітаю вас. Доброго вечора. Сьогодні, 12 січня 2022 року, а що було 50 років тому? 50 років тому була велика зачистка під назвою «Операція Блок», коли Комітет державної безпеки зачистив, на їхню думку, найбільш активних дисидентів, тобто людей, які наважились інакше думати. Ну, а в умовах реального тоталітарного режиму просто думати. І було арештовано кілька сотень активних діячів. І якраз оце почалися ці, оцей, скажімо, великий погром почався 20 січня, але ж готувалася ця вся історія ще до того. І з якою метою це було? Так, звичайно, от перше в науковій літературі і в політології вважається, що початком погрому дисидентського руху 65-й рік, коли В'ячеслав Чорновіл на прем'єрі фільму так встав і закликав так, це до протесту. Це була прем'єра фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Так, так. А далі пізніше почалися арешти активних, незгодних. Затим з'явилась праця Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи націоналізм». Затим книга самого В'ячеслава Чорновола «Лихо з розуму». А далі сам видав з'явився і такі інші речі. І режим серйозно почав непокоїтись, якби оці окремі виступи інтелектуалів не поширились на радянський нарід. Ви сказали, згадали за 65-й рік, дійсно, там був перший такий відкритий прояв незгоди. Але були ж ще й раніше, які витоки, ще з 50-х років. Розкажіть про це трохи, про ці історії. Так, звичайно, незгодних з радянським режимом було досить багато і різні періоди можна помітити. Але саме цікаво, що якщо по мірі утвердження радянського режиму він незгодних називав то бандитами, як повстанців проти комуністичного режиму у 20-х роках, петлюрівцями, після Другої світової війни – бандерівцями. Да. А коли вже офіційно заявили, що всіх контрреволюціонерів, бандерівців, націоналістів ми перемогли, то незгодних як було вже називати? То в документах потихеньку починає з'являтися такий ефемізм, як дисиденти. І коли дійсно режим шляхом страшного терору придушив патріотичне підпілля ОУН-УПА вже на початку 50-х років, то це не значить, що боротьба припинилася. Але вона просто набула інших форм. Зокрема, створювались підпільні групи. Навіть Левко Лук'яненко в 59-му році створив цілу спілку робітничо-селянську, за що і був засуджений до смерті в 61-му році, але слава Богу, що це замінили довічним ув'язненням, і він дожив вже до часів незалежної України. І ці всі групи, організації, окремі патріоти, які вивішували сині-жовті прапори, розповсюджували саморобні листівки з залками
до протестів проти радянської влади, до відновлення незалежності України. Вони готували оцей свідомість до несприйняття радянської дійсності. Але після 20-го з'їзду, коли почалась певна лібералізація режиму і наступила політична відлига, і створювалось враження, що от справді Україна розцвітає. Навіть тодішній секретар в 60-х роках Компартії України Петро Шелест написав книгу «Україна наша радянська», де про цей розквіт писав, і справді здавалося, що розквіт іде. 60% книг видавалось українською мовою. Ну, для порівняння, на кінець 80-х таке вже було менше 20%. Якщо говорити от про той період так званої відлиги, чи це не тоді з'явилося таке, ну, ви скажете, чи то хибне уявлення, що можна було домогтися якихось змін у справі України, розквіту як нації українців, саме от використовуючи те совєтську дійсність комуністичну? Адже ж було таке, що от і у Дзюби, здається, там трошечки було. Так, воно було, така ілюзія, що справді відлига вже стосується всіх сфер, зокрема і національної. Згадаємо, що на початках 60-х, кінець 50-х, початки 60-х мода була задана самим Хрущовим, вишивані сорочки, народні, на творчість. Вільно почали друкуватись дуже багато українських творів, діяли гуртки, зокрема, відомі об'єднання київських інтелектуалів довкола Василя Симоненка. А потім стався жовтневий переворот, коли до влади прийшли неосталіністи на чолі з Леонідом Брежнєвим. І влада вирішила, що щось дуже цей народ знахабнів. Дозволяє собі про якусь незалежну Україну говорити, про якісь національні права, про відродження греко-католицької церкви, взагалі про якісь свободи, про права людини дехто навіть заговорив. Це взагалі ж неможлива така річ. І почали з 65-го року закручувати гайки. І, скажімо так, не без успіху. Тому що загалом абсолютна більшість громадян про діяльність дисидентів практично нічого не знала. В той час, так? В той час. Ну, якщо десь так краєчку вуха чули, то це справді було не більше, ніж краєчку вуха. А оті ворожі голоси, як їх тоді називали, це вже було пізніше чи саме в цей час? Вони в 70-ті роки вони вже були, тому що дякуючи різкому покращенню рівня життя народу в кінці 60-х років, дякуючи реформам Косигіна, радіоприймачі з'явилися вже в більшості сімей. Але ці ворожі голоси глушилися. І це треба було ще мати терпіння слухати. Це далеко не всі це робили, скажімо, так, об'єктивно. Так. Ще музичні програми, вони менше глушилися, їх слухали. А вже політичні? Слухати так, можливо, не дуже комфортно, не дуже зручно, але якщо дуже захотіти, то послухати. Але ж дисиденти не тільки, і люди, яким не байдуже було майбутнє національне, треба було ще щось передавати і за кордон. Як це відбувалося? Використовували самі різні можливості. Від поїздок туристів, це річ, до спілкування з іноземними кореспондентами. Використовувалися найрізноманітніші, найнесподіваніші речі. Дипломатична почта з іноземними дипломатами.
Захід знав про це набагато більше, ніж всередині в нас. Ну, до прикладу. Я став студентом історичного факультету Київського державного університету імені Шевченка в 73-му році. І от перше, що нам сказали, що от якісь там невідомі люди щось протестували проти радянської влади минулого року, їх позарештовували. Але казали, що це якісь бандерівці і кляті буржуазні націоналісти. Ми так дивилися, нам вже по 17 років переважно, які буржуазні націоналісти взялися в радянській Україні. Так, це колись ви були. Потім в травні, вже наступного 74-го року, напередодні дня перепоховання Шевченка, приходить до нас першокурсників, заступник декана і каже: хлопці, дівчат, якщо завтра когось побачимо біля пам'ятника Шевченка з квітами, то післязавтра вас студентами вже не бути. І це, як ви це сприйняли? А як сприйняли? З переляком. І не пішли? Так, пройшли недалечко, щоб подивитися, що ж там робиться. Бо цікавість перемогла. Цікавість то цікавість. Потім, крім того, напередодні цього дня в нас в гуртожитку з'явились невідомі молоді люди, без особливих прикмет. Ну, баба Галя Вахтерша зразу сказала, це кагебісти прийшли. Були вони 3 дні і слідкували, чи ніяких проявів націоналістичних немає. Так, ну, нас хлопці-старшокурсники просвітили, так що ніяких проявів не було. Навіть ті, хто регулярно вживав оковиту, ці дні дотримались сухого закону. Все було тихо, як на цвинтарі. Давайте згадаємо, все-таки, вірніше, поговоримо про те, що було у нас на Хмельниччині. Бо, ну, західні області, вони якось були серед тих, які, в яких перші такі були організації дисидентські. Наш земляк, уроджений з Хмельниччини, Кузьма Матвіюк, теж обрав шлях спротиву і був у 72-му році заарештований. Ось як він згадує про це, давайте подивимось його коментар. Уродженець Хмельниччини Кузьма Матвіюк, який в кінці 60-х, початку 70-х років проживав у місті Умань, розповідає, що був репресований радянською владою у 1972 році за проукраїнські настрої. Мене тоді в 72-му році взяли, то на мене кричав співробітник Черкаського КГБ, він кричав: «Обнаглєлі». Це мається на увазі не тільки я, а взагалі національно свідомі. У січні місяці вони арештували 40 відомих інтелектуалів. Потім ще арештували ще 70. Я нараховував тоді так, просто по прізвищах, я нараховував десь більше сотні. За словами Кузьми Матвіюка, його затримали за виготовлення та розповсюдження антирадянських матеріалів. На фотографії робили відпечатки і потім поширювали приєднання чи воз'єднання робота Баричевського. Але робота Баричевського не пішла як антирадянська, а робота Дзюби пішла як антирадянська. І за це мене взяли, ну і там були в мене матеріали публіцистичного характеру свої, які я писав, там, що це колонія, там так далі розповсюджував. Кузьма Матвійок ще згадував, спілкуючись з нашими кореспондентами, про те, що не тільки його як підозрюваного у якійсь такій діяльності заарештували, але й працювало КДБ з свідками цього всього, з його знайомими. І він говорив, що кожен із цих свідків не просто мав розповісти щось, а довести, що він справжня радянська людина. І вимагали визнати, що Кузьма Матвіюк, він говорить неправду. І все, і, здається, двох навіть ув'язнили із свідків.
Оце залякування, ви сказали про те, як приходили до вас у гуртожиток. От про це давайте поговоримо. Це була відпрацьована методика. Вже, як свідчать документи, станом на 1925 рік, практично всі міста і села були взяті під абсолютний контроль спецслужбами. Варто було зібратися кільком людям і поговорити про якусь публікацію, чи висловити невдоволення владою, як моментально інформація лягала на стіл чи секретарю райкому, чи представникові спецслужб, ну тоді НКВС, потім КГБ. Затим відпрацювали методику, як діяти зі свідками під час процесу спілки визволення України 29-30 рік, затим 36-37 рік, потім боротьба з унівським підпіллям і так далі, і так далі, і так далі. І станом на 60-70 роки Комітет Держбезпеки, КГБ, оце сумно відоме, контролювало практично все. Ну, майже в кожному колективі були добровільні чи добровільно-примусові інформатори. Якщо ти щось почув і не сказав, то завтра скажуть про тебе. І далеко не всі витримували такий тиск. І це справді була трагедія. Знаєте, ще додам із розповіді Кузьми Матвіюка, що ті люди, які таки довели, що вони радянські люди тоді, в ті часи, в 72-му році, згодом, коли вже і вільно можна було висловлювати свої думки, і вільно показувати, що ти патріот, напевно, не мали морального права про це заявити відкрито, бо вони, ну, будемо так говорити, зрадили. Зумови Матвіюка і таких, як він. Це дуже неоднозначна річ, а ще врахуємо те, що була дуже велика кількість таких дуже великих патріотів, які в свій час були першими учнями, які доповідали, що щось там хтось не так думає, а потім після 91-го року стали найбільшими в світі патріотами і почали вже шукати, а як би скомпрометувати тих людей, які тоді не злякались і мали мужність боротися проти системи. Так, і про те, знову ж таки, яким було дисидентство на Хмельниччині, далі у прямій мові Кузьми Матвіюка послухаємо і продовжимо розмову. Після радянських концтаборів у 1978 році повернувся у Хмельницький, говорить Кузьма Матвіюк. У нас в Хмельницькому дисидентство, якщо вже брати, називати її слово дисидентство, то воно все-таки носило чітко виражений жовто-синій колір. Це на першому місці, це в нас була все-таки своя держава, незалежна Україна. Ми були і проти тоталітарної системи, і проти сталінізму. Ну, власне, як і всі, а чим відрізнялися дисиденти українські з Хмельниччини, з усієї України, від дисидентів російських, які теж були досить відомими? Ну, російські дисиденти в абсолютній своїй більшості були імперцями. Вони не уявляли собі, що Росія може якось існувати інакше, як імперія, під будь-якою назвою. Тоді, як українське дисидентство в абсолютній своїй більшості виступало за Україну або незалежну державу, це більшість була, а частина згоджувалась на те, що Україна буде мати широку автономію в складі Радянського Союзу. Бо, власне, ну, таких було дуже мало. Переважно, що Україна має бути незалежна, демократична держава в дружніх відносинах з демократичною Росією. Але, як показує досвід, демократичну Росію, ну, майже неможливо уявити.
Навіть те, що в Пермі меморіальний комплекс, який був створений, Перм-36, як він там називався, де згадували, були представлені матеріали і про Василя Стуса, і там і Левко Лук'яненко відбував покарання, і досить так допомагали і музеї відомі з Європи. Розкажіть, що сталося? Там зараз працює той меморіал? На жаль, в Росії стрімкими темпами відбудовуються гірші традиції сталінізму. Сталін – їх національний герой вже знов, видатний менеджер і так далі, і так далі. Все російське міжнародне товариство «Меморіал», яке зробило дуже багато для того, щоб Радянський Союз почив в Бозі, а потім спробував зробити Росію та інші колишні радянські республіки нормальними демократичними державами, в грудні минулого року рішенням Московського суду був заборонений. Так, це да. Видатні активісти, зокрема історик, який відкрив тайну Сандормоха, де загинув цвіт нашої нації, розстріляли в один день і дуже багатьох українських інтелектуалів, засуджений до 18 років ув'язнення. Імперія не може допустити вільнодумства. Як колись КДБ це все робило, вони взяли, як кажуть, естафету, перехопили і далі вже на державному рівні так само пропагують оце все, і сталінізм, і говорять, що на території Росії не має бути меморіал, який зберігає пам'ять про фашистів. Він іноземний агент. Іноземний агент, так. І вони ж навіть спеціальний закон прийняли про те, що не можна фальсифікувати історію. А коли ти розповідаєш на основі документів, що Радянський Союз 2 роки був вірним союзником нацистської Німеччини в Другій світовій війні, значить ти фальсифікатор. І тебе вже потягнуть до буцегарні. Ну, така... А тим більше про концтабори, які існували в Радянському Союзі ще до його утворення, в Радянській Росії, а потім і в Радянському Союзі. І от, здається, починаючи там з 65-го року, КДБ карало, слідкувало, потім 72-й, 74-й, далі, далі. І вже були 80-ті роки, а все ж були в'язні в тій же Пермі. І коли це все припинилося, в якому році? Ну, формально, коли Горбачов став керівником Радянського Союзу у 85-му році, ще тюрми були переповнені, і табори працювали. Але під тиском Заходу, в рамках оцієї програми перебудови, демократизації, Горбачов змушений був потихеньку пом'якшувати режим і відпускати політв'язнів. Але система робила все для того, щоб не всі повернулися. Згадаємо, 86-й, 7-й, навіть 88-й рік, коли от завтра людина має вийти на свободу, а тут раптом чомусь помирає. Напередодні, так, що стається. Так, раптово так. Так і Стус вже в якому році так отож. Помер? І вже і перебудова, і вже йдемо, якби йшли тоді вже в світле майбутнє. Ну, масово отак почали повертатись, все-таки це вже десь 88-й рік. Угу.
і було закрито і ці колонії в Примі. Так, так. Ну, там меморіал не працює, а от ми поцікавилися у нашому державному архіві у Хмельницькій області, чи є матеріали про дисидентів Хмельниччини, якщо є, то які. І нам про це розповідав Віталій Галатир, головний науковий співробітник Державного архіву Хмельницької області. Давайте послухаємо, що він розказав. Спілкуючись з Кузьмою Івановичем, він не дав мені такої явної відповіді на це запитання. Можна вважати його, оскільки він уродженець Хмельниччини, а також він назвав прізвище Бронько Грищук, який також відкрито висловлював свою проукраїнську таку позицію. Наразі я володію такими прізвищами. Можливо, це питання потребує дослідження подальшого. Можливо, є ще люди, про яких ми не знаємо. В нас в Державному архіві Хмельницької області наразі таких конкретних документів, які би висвітлювали загалом дисидентський рух, немає. Проте є сформований фонд під номером 6556. Це Хмельницьке обласне товариство політичних в'язнів, репресованих громадян та членів їхніх сімей. Воно утворене за ініціативи Матвіюка Кузьми Івановича, який в свій час займався, ну це була не територія Хмельниччини, проте він є уродженцем нашої області, а він на той час працював в навчальному закладі в Умані і через це згодом був репресований через свою таку проукраїнську позицію. Загалом тут є 19 справ, близько 140 документів. Це різного роду і резолюції, і статути, звіти про діяльність Хмельницького обласного товариства, протоколи, списки засновників, зокрема є адреса репресованих і членів їхніх сімей, друковані статті в газетах, є друковане видання Кузьми Матвіївича, пройшли, і журнал реєстрації учасників установлення. Наразі формується особовий фонд, або в нас є така окрема категорія фонди особового походження, зокрема Матвіюка Кузьми Івановича. І тут він надав рукопис своєї книги, яку я називав «Діяльність в Уманщині». І, зокрема, серед цікавих документів є лист від Василя Стуса. Ось це копія, який був надісланий Кузьмі Матвіюку. Наскільки потрібні і важливі наукові дослідження цього дисидентського руху, руху опору в Україні? Ну, хто не знає історії, той не вартує теперішнього. Це давня істина. Те, якими ми є сьогодні, в значною мірою визначається тим, якими ми були вчора. Ми, я маю на увазі, нації. Ми ж ні звідки не взялися, нікуди не зникнемо. І, відповідно, ота боротьба дисидентів за свою державу, вона ж не минулася просто ж так. Якщо ми не знали тоді про неї, прямо не могли читати, то які ж чутки доходило. От якісь напів такі фрази. От, наприклад, нас історію СРСР читав, як ми на нього казали, дідусь Марченко. Він вже був літній чоловік, а потім серед семестру його десь не стало. Виявилось, що він був дідусем Валерія Марченка. Того Валерія Марченка. І тільки його заарештували, як дідусь зник з історичного факультету. Ну, на всяк випадок. От так. І ми ж природно зацікавились, а чому? Ну, старшокурсники нам все роз'яснили. Знову ж таки, товариші роз'яснили. Тобто, те, що було, з того треба вивчати і робити, напевно, висновки, і переоцінювати, переосмислювати. Знаєте, ми спитали у Кузьми Матвіюка про його ставлення до сучасних подій і боротьби українців проти тих, кому не подобається незалежна Україна.
І от що він нам сказав. Я би хотів сказати, що цьому поколінню, наступному, яке воює на Донбасі, що це вже остання стадія національного відродження, остання стадія цієї кривавої боротьби, яка є нас, коли ми вже просто зброєю відганяємо агресора. Я вірив в них, я їм бажаю перемоги, і я говорю, слава вам, слава Україні. От такі слова дисидента, в'язня, радянських концтаборів. У нас буквально півхвилинки, що на це скажете? Ну, щоб всі, хто вміє читати, прочитали книжку, прекрасну книжку Кузьми Івановича. І зрозуміли от велич духу цієї людини і гордилися тим, що в нас є можливість от його побачити, послухати, поспілкуватися так, і цінувати це. Прекрасно. Дякую вам за розмову, за те, що нас познайомили з деякими фактами, і за те, що дійсно закликали читати Кузьму Матвіюка. Нагадаю вам, шановні глядачі, у студії з нами був Микола Олійник, доктор історичних наук, професор кафедри міжнародної комунікації та політології Хмельницького національного університету. Говорили про те, як боролися дисиденти, як протистояли тоталітарному режиму українці. До зустрічі у проєкті «Сьогодні головне». Бережіть себе.